Професори Микола Бакшеєв і Михайло Ганич та доцент Юрій Бобик – корифеї медичного факультету Ужгородського національного університету. Відомі українські медики-гінекологи, організатори роддопомоги в Закарпатті, науковці та педагоги відтепер увіковічнені на меморіальній дошці. На урочисте відкриття зібралися колеги, учні, друзі та рідні. Є дві біографії Миколи Сергійовича. Це офіційна, яку ми можемо прочитати в підручниках, і та, яка складалася з його нелегкого життя. Бо після повернення в Харків кафедри акушерства, положництва, гінекології, до нього вже і до бабусі, яка теж була в Харкові під час окупації, було клеймо німецьких вівчарок і захист дисертації провалився. Родина з Харкова поїхала до Львова, і коли відкрився Ужгородський медичний університет, запросили прочитати лекцію, Микола Сергійович приїхав до Ужгорода. У 2021 році кожен з цих видатних закарпатців – ювіляр. 1 травня Миколі Бакшеєву виповнилося б 110 років від дня народження. 20 травня Михайлу Ганичу – 90 років, а Юрію Бобику – 28 травня – 95. Їх внесок, досягнення і здобутки протягом життя безцінні. Великий виховний момент – для нас, які є, можна собі таке сказати, прийняли цю естафету і з цим самим покладають на нас великі обов'язки. Не кожен може вибрати собі і цю спеціальність, і може ним стати. Не кожен. Це треба мати особливий склад душі, знання і можливості. Бакшеєва, лауреата премії професорів Груздьова, Снігирьова, Паладіна, під керівництвом якого підготовлено 20 докторів наук і 52 кандидата наук. Це людина світового рівня. Меморіальну дошку на честь відомих медиків-акушерів освятили 5 травня в обласній медичній бібліотеці в Ужгороді. Вдало і розумно розпорядилися тими талантами, які були дані їм від Бога, стали високофаховими медиками. І на цій ниві медичної справи долучилися до самого такого сокровенного, до народження людського життя, допомоги цьому народженню. Після освячення меморіальну дошку встановлять у приміщенні Ужгородського пологового будинку. А виставка праці світлин триватиме в обласній медичній бібліотеці з 3 травня по 30 червня.